15 років обіцянок. Наша стратегія – членство України в Альянсі. Курс до НАТО. Вступ до НАТО. Входження в НАТО. НАТО. Ми згодні, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Коли Україна буде готова до членства у НАТО, це вирішуватимуть 30 держав-членів НАТО. Чому НАТО не поспішає брати Україну в Альянс? Чого боїться? І чого вимагає взамін? З боку України було здійснено всі кроки. Між Москвою та Вашингтоном. Що говорили про Україну Байден та Путін? Ми домовилися йти дипломатичним шляхом. У нас обов'язково тільки одне – способствувати реалізації Мінських соглашень. Чи допоможе ця розмова зупинити війну на Донбасі? І чому за потепління американсько-російських відносин доведеться заплатити нам? Шоу «Мир чи війна». Говоримо про найголовніші події, які змінюють наші з вами життя. Юрій Бібік, Катерина Лисенко в студії. Починаємо. Україна в НАТО, місія не здійснена чи провалена. Чому Україну не беруть до Альянсу? Як зустріч Байдена та Путіна може сказатися на житті кожного з нас? Тема нашої сьогоднішньої програми – чемпіонат світу з України. Ми окреслили, значить, головні аспекти цієї теми. Будемо сьогодні говорити про взаємовідносини Україна-НАТО, про те, що пролунало в рамках візиту двох президентів до Швейцарії, як це відобразиться на наші з вами країні, правда? Звичайно, будемо говорити про «Північний потік-2» і загрози, які він несе Україні. Я рада вітати гостей нашої студії. Сьогодні з нами Марія Мезенцева, Олександр Качура, народні депутати «Слуга народу». Вітання. Ярослав Железняк, голова фракції «Голос», та Юрій Павленко, народний депутат «Опозиційна платформа за життя». А також Борис Тизенгаузен, експерт з управління репутацією. Вітання. Юрій Корольчук, експерт з питань енергетики. Добрий вечір. Сергій Каплін, народний депутат України 7-8 скликань. Вітання вам. Олексій Гончаренко від Європейської солідарності в найближчі хвилини долучиться до нашого ефіру. Також до розмови нашої, до нашого ефіру долучиться Ігор Жовква. Це заступник керівника Офісу президента України. Безперечно, з нами наші гості. Вони, на жаль, фізично не присутні в цій студії в зв'язку з відповідними обставинами, які склалися в нашій країні. Але онлайн традиційно вони з нами. Добрий вечір вам. Дякую, що ви з нами сьогодні. Ми знаємо, що від вас сьогодні є багато запитань. І на всі ми ці ваші запитання чекаємо. Вони будуть до учасників нашого ефіру, тому, будь ласка, готуйте свої відповіді. Також, друзі, зверніть увагу, будь ласка, я звертаюся до учасників ефіру, на картини, які нині присутні в цій студії. Це наші українські молоді художники через свою призму теми, яку ми сьогодні будемо обговорювати, саме так бачать конкретну проблематику. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Саме такою є оцінка наших митців. Саміт НАТО – подія, на яку ми чекали останні кілька місяців, яку обговорювали, яку прогнозували, яка закінчилася, на жаль, для України, по суті, черговими обіцянками. План дії щодо членства в НАТО, який нам обіцяли ще 13 років тому, не дали. І, по суті, ми повторили зараз 2008 рік за результатами. Що це може означати для нас і чому так сталося? Напевно, питання до представників влади. Перший – Олександр Качура. Я думаю, що насправді... Ви вважаєте це перемогою, цей саміт, чи поразкою? Я думаю, що це в будь-якому випадку перемога, тому що про Україну за багато років згадали, знову в контексті того, що Україна буде в НАТО. І це дуже важливо, насправді. Про це сказали всі міжнародні експерти. А з приводу ситуації, яка у нас в країні, я думаю, що підтримка українських громадян очевидна з приводу того, що дійсно це єдиний для нас зараз варіант розвитку подій, тому що якщо... якісь безпекові блоки всі тут виділити, НАТО – це єдиний варіант для країни, для того, щоб ми відчували себе в безпеці. Тому що з 90-х років, насправді, ми відмовилися від ядерної зброї. Ми були в позаблоковому статусі, але сталася агресія Російської Федерації щодо наших територій. Я думаю, що це правильний шлях. Ми повинні до цього рухатися, ми повинні все робити як держава і всі політики, і всіх політичних партій, щоб ми цього досягли.
Ну, окей, але бачите, у президента точка зору наступна. Він каже про те, що ми виконали все те, що від нас вимагають. І про це, до речі, в офісі президента підтвердили. Ми свій план виконали. Є домашні завдання, на цьому наголосив президент Сполучених Штатів Америки. Вони стосуються там і відповідних реформ, наприклад. Так, пані Марія? І президент України звертає увагу на те, що ми то рухаємось до НАТО, у нас це зафіксовано, у нас є відповідний свій шлях. І українці це підтримують, як свідчить соціологія, про це ми трішки згодом поговоримо. Але від вас, шановні колеги, каже президент, немає чітких дат, дедлайнів, коли це може відбутись. Тому що з 2008 року ми говоримо про ПДЧ, нам підтвердили, що ми будемо в НАТО, а коли ми отримаємо ПДЧ, коли ми будемо в НАТО, не зрозуміло. Чому? Можемо продовжити. Я вітаю, шановне панство. Думаю, що наша дискусія буде дуже кваліфікованою, але треба говорити мовою, яка зрозуміла українцям. Адже Конституція, головний закон, за яким ми живемо, сповідує те, що ми маємо євроатлантичні аспірації. Ми побачили зараз одного з лідерів держав, які є членом НАТО, Туреччини. Його попередник, пан Ататюрк, колись сказав: «Мир вдома, мир в усьому світі». Ми говоримо про політично-військовий союз, в якому зараз 30 потужних, демократичних, військово-потужних держав. Коли, пан Юрій, ви сказали про виконання наших зобов'язань, хочу довести до телеглядачів, що Україна має на кожен рік встановлений окремий національний план. І, до речі, хочу зазначити маленьку цікавинку. Ми мали пряму мову пана президента США, пана Байдена, де він сказав, що нам треба довиконати основне і дуже важливе домашнє завдання. Це антикорупційні реформи, продовження їх і боротьба. Але хочу зазначити, якщо ми подивимося документи, засадничі статті Північноатлантичного альянсу, жодним чином нічого не йдеться як щодо до критерію антикорупційного. Абсолютно. Жодним чином не говорю як політикиня, що ми не повинні слідувати цьому шляху, але повертаючись до початку, і пані Катерина це також зазначила, вперше в історії ми бачимо в фінальному комуніке в статті 69 чітку позицію щодо двох держав – Грузії і Україні, цитата з якої взята дійсно з Бухарецького саміту 2008 року. І тут запитання, якщо би це було виконано ще тоді, в 2008-му, чи була б війна в Грузії, чи почалася б війна в Україні? Я сумніваюся. Ну, це риторичне запитання. Давайте ще пана Ігора Жовку зараз долучимо до нашого ефіру. Нам підказують режисери, що він з нами, так? Ігор Жовку, ви з нами, це заступник керівника Офісу президента України. Вітання вам, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Ігоре, ми так розуміємо, що ви відповідаєте в тому числі за питання НАТО в нашій країні. Скажіть, будь ласка, які конкретно вимоги нам потрібно виконати для того, аби отримати ось ту саму передумову ПДЧ, план дій щодо членства, а згодом вже, відповідно, фактично інтеграцію до Північно-Атлантичного альянсу? Конкретно, 1, 2, 3, які це вимоги? Дивіться, по-перше, треба робити різницю між фактом членства і планом дій щодо членства, як програму, яка веде конкретну країну до членства в НАТО. Програма дій щодо членства чи план дій щодо членства дійсно складається з річних національних програм, які насправді Україна на сьогодні виконує. Ми вже не один рік і навіть не декілька років щорічно затверджуємо річні національні програми Україна-НАТО, які затверджуються і Україною, і розробляються також спільно з НАТО. І, власне, в цих програмах, річних національних програмах, визначені ті реформи, які Україна має здійснити для того, щоб отримати спочатку план дій щодо членства, як необхідну передумову зараз, на даному етапі членства. Бо, наприклад, до 99-го року такої вимоги не було, ПДЧ не було. І наші сусіди, такі як Польща, наприклад, входили в НАТО без ПДЧ. Можливо, така вимога і пізніше зміниться, і ПДЧ не буде. Але на даний момент від 99-го року всі країни, які хочуть стати членами НАТО, проходять через ПДЧ. Тому ми фактично вже працюємо по формату ПДЧ, виконуючи річні національні програми, реформуючи сектор безпеки, реформуючи сектор Збройних сил. Це основні, до речі, вимоги, які ставить НАТО щодо майбутнього члена. Ці сектори, військовий і сектор безпеки, мають бути взаємосумісні з державами, членами НАТО, з відповідними структурами цих держав. Interoperable, те, що називається на мові НАТО. Тому ми постійно над цим працюємо і, безумовно, будемо працювати. Я, до речі, хочу, тут сьогодні вже говорилося про рішення саміту НАТО щодо України. Чомусь мало хто звертає увагу на що в цьому пункті, який стосується України, сказано, наприклад, що Україна і НАТО будуть і далі розширювати свій потенціал взаємодії у військовій сфері, зокрема, згадано українсько-польсько-литовський батальйон.
Це той батальйон, який працює вже не один рік, працює з двома державами-членами НАТО і з Україною, яка поки що не є державою-членом НАТО. І те, що в рішенні НАТО згадано, це як приклад. Capacity building, те, що називається на мові НАТО, розширення потенціалів взаємодії України-НАТО, це також видатне досягнення. Тому ми працюємо вже щодо реформ і, безумовно, будемо продовжувати далі працювати. Так, дивіться, ви просто говорите, вибач, будь ласка, в незавершеній формі. Ми працюємо щодо реформ. Вже тривалий час ми працюємо щодо реформ, а вже зараз і президент, і в офісі президента кажуть про те, що ми фактично все виконали. Проблема в кому? В нас, тому що ми працюємо і ми ще щось не виконали, чи проблема в Північно-Атлантичному альянсі, тому що вони не бачать прогресу, вони не хочуть його бачити, я не знаю. Коли ми чуємо про те, що реформи завершені, ось, будь ласка, ну, пан Кулеба той самий, він казав про те, що хлопці, у нас до вас просте запитання. Ми працюємо, але минуло дуже багато часу, а ви не даєте нам ПДЧ. То хто в цьому винен? Україна чи НАТО зі своїми вимогами? НАТО – це альянс політико-військовий, який складається з 30 держав. Безумовно, для прийняття відповідних рішень, а таким рішенням є і рішення щодо ПДЧ для України, і про майбутнє членство потрібен консенсус. Це те, що говорять нам наші партнери, які нас підтримують, частина партнерів нас підтримує, кажуть, так, ми вас підтримуємо, але, на жаль, на сьогодні в НАТО немає консенсусу. Є ті країни, які на сьогодні ще не готові сказати так відповідним рішенням. Тому це так, проблема НАТО. Що стосується України, очевидно, ми б хотіли, і про це говорив президент також, до речі, ви тут на початку запитували, чи зрада, чи перемога. Давайте відходити від цих категорій, зрада, перемога. Це нормальне робоче рішення саміту НАТО. Це те рішення, яке ми отримали за даних умов часу. Чи хотіли ми більшого? Так, ми хотіли більшого. Так, ми хотіли конкретних часових рамок щодо ПДЧ. Чи означає це, що питання ПДЧ знято на найближчі роки для України? Ні, не означає. Тому що в наступному році буде наступний саміт НАТО, який, за нашу інформацію, вже відбудеться з державами-партнерами НАТО, тобто за участі, зокрема, України також. Ми будемо готуватись до цього саміту. Тому давайте не жити якимись дедлайнами. Життя після 14 червня у сфері євроатлантичної інтеграції для України не закінчилось. Так само, як воно не закінчилось для наших партнерів. Ми будемо продовжувати працювати з кожним з партнерів, з кожним з членів НАТО. Ми буквально з кожною країною-членом НАТО перед самітом говорили на усіх рівнях, на рівні Офісу Президента, на рівні нашого міністерства, посли працювали і так далі. І будемо продовжувати цю роботу. Під час наших візитів, будемо говорити про це під час візиту Президента України до Штатів, будемо говорити під час наших телефонних розмов іншими державами-членами. Тому робота триває. Безумовно, завжди хочеться більшого, і ми будемо над цим працювати. Пане Ігорю, Байден чітко сказав, що шлях до НАТО через реформи долаєте корупцію. Ми раді бачити вас в альянсі. На Банковій взагалі чують слово корупція, і що ви під цим розумієте? От долаєте, це що робіть? Це змінюєте суди, чи це змінюєте правоохоронну систему, це запроваджуєте, будуєте нові органи, чи що? Яким чином ви маєте долати корупцію, і хто буде арбітром? Хто скаже, що в нас вже вона подолана? У нас є низка законів, які відповідним чином це треба прийняти, які стосуються і судової реформи. Ви знаєте, що ці закони зараз знаходяться в парламенті, в першому читанні вони були проголосовані. У нас є відповідне реформування нашої антикорупційної сфери, адже ви знаєте, що у нас достатньо антикорупційних органів створено, але, на жаль, не всі з них ефективно працюють. Тому це також відповідним чином на законодавчому рівні має бути відрегульовано. От і все. Тому дуже просто. Прогрес іде кожного дня. Ми всі ті закони, які подає чи президент, чи народні депутати до Верховної Ради, які стосуються цих сфер, вони отримують належну оцінку з боку наших партнерів. Група послів групи семи, яка, як ви знаєте, визначена як група з питань підтримки реформ в Україні, регулярно спілкуються і з президентом України, і з керівництвом Офісу Президента, і з Міністерством закордонних справ, відповідним чином оцінюючи ту законопроектну роботу, яка робиться в цьому плані. Олексій Гончаренко, речі, народний депутат, має питання до вас через студію, так? Так, пане Ігорю, вітаю вечір, вас. В мене наступне запитання. У нас 2019 року нема повноцінного посла при НАТО. Я думаю, що це, враховуючи наш євроатлантичний курс, виглядає трохи дивно. І коли ми нарешті вирішимо це питання? Олексій, дякую за запитання, слушне запитання. Ви знаєте, що процедура призначення посла вимагає певних процедур, як всередині країни, яка надсилає цього посла, так і всередині в даному відповідному випадку інституції НАТО. На сьогоднішній момент така кандидатура визначена і погоджена президентом України, і зараз ця кандидатура проходить відповідні процедури
ну, вони називаються кліренс, в штаб-квартирі НАТО і серед членів Альянсу. Як тільки ця процедура буде погодитися, десь приблизно те, що називається агреман у випадку надсилання посла до певної країни. Тому як тільки ця процедура завершена буде і ця кандидатура не викликатиме запитань держав-членів НАТО і в штаб-квартири, безумовно, глава місії України при НАТО, так це правильно називається, буде призначений. Пане Ігорю, дякую, що знайшли час, що включилися. Мусимо повертатися так до дискусії в студії. І Ярослав Железняк, можливо, у вас є погляд, як в опозиції, на ті процеси, що Україна зараз робить не так, чому ми не отримуємо ні ПДЧ, чому у нас немає перспективи поки ніякої. Давайте з позитиву. Це дуже добре, що ми почули і побачили це в заяві щодо ПДЧ. Ну, справді, у Сполучених Штатах один із найкращих їх періодів, коли вони будували ракету для того, щоб відправити людину на місяць. В Україні була колись мета – це отримати асоціацію з ЄС. Потім безвіз. Зараз дуже добре, що у нас з'явилась нова мета. І НАТО, ну, це ж не тільки про безпеку, хоча в першу чергу. Люди слухають про НАТО, і хтось розуміє, що це кращий одяг для наших військових. Хтось про те, що наші військові будуть просто краще харчуватися, отримувати гроші. Да, подивіться просто на 30 країн, які в НАТО. Ну, у них всі середня заробітна плата, абсолютно, ВВП, воно краще. Ну, саме тому в НАТО вступити важко, тому що треба досягти якогось критерію. І це, ще раз говорю, навіть як опозиція, це дуже добре, що у нас з'явилась мета. Я сподіваюся, вона буде об'єднувати. Тепер, взагалі-то в Конституції у нас тепер, вже так, 2 роки. Так, саме та. Але зараз, ну, вона, скажімо, стала більш ну, доступною, щось таке. Але тим не менш нам треба працювати для того, щоб нас це взяли. Чому для нас, як Україна, це важко? Тому що поруч Росії, яка воює з Україною, намагається захопити ще більше нашої території. І кожна з 30 країн розуміє, що для них це буде важко, в тому числі і політично. А що, яка цінність Альянсу в такому разі, якщо вони розуміють, що Росія може якось відреагувати? І тепер найостанніше. Ну, дивіться, от це ж як в людських відносинах. Якщо ви запрошуєте людину до себе в гості, ви хочете, ну, напевно, мати якусь добру вечерю, бесіду, точно не хочете, щоб у нас вона крала віделки, ложки, не знаю, матюкала потім по виходу сусідів. Це ж саме стосується того, що не тільки дивиться на військові стандарти, а дивиться і на рівень економіки, рівень безпеки, я маю на увазі поліцію, і, пробачте, рівень, в тому числі, боротьби з корупцією. Зараз у України через те, що багато країн, наприклад, Німеччина, ми бачимо по Північному потоку 2, наприклад, Франція, мають, ну, скажімо, різне відношення до країни-агресора Російської Федерації, нам треба переконувати своїми діями. Показувати не просто, що ми виконуємо стандарти, робимо процес. Показувати результат, щоб жодного аргумента у будь-якої країни не було, чому відмовити Україні. В такому разі, якщо у них є економічні інтереси з Російською Федерацією, пане Ярославе, тоді чи будуть вони, чи вони скажуть в останній момент окей Україні щодо ПДЧ або щодо вступу в НАТО? Ми тут часто те ж саме чули такі ж аргументи, що стосуються безвізу. Але безвіз був. І те ж саме було до асоціації з Європейським Союзом. Тому тут це треба переконати, коли ми говоримо, що ми робимо реформи, ну от давайте чесно, от всі, ну, відверто, чи віримо ми, що наша СБУ відповідає, ну, Служба безпеки України, європейським стандартам? Албанське СБУ, а Північно-Македонське СБУ, наприклад? Це різні ситуації. Ну, слухайте, у них немає... Так, ми говоримо про політику чи про реформу конкретного сектору? Ми говоримо про конкретну ситуацію України. Не ефемерну, не про Албанію, не про Македонію, а про Україну. І коли ми говоримо про реформу СБУ, давайте чесно. Ну, поки у нас СБУ кришує експорт горіхів, ну, якось воно не по стандартам НАТО. Коли ми дивимося, як харчуються наші військові, це не поки... Треба. І саме для цього треба приймати закони. Коли ми бачимо, що у нас є оборонні закупівлі, які мають бути в січні, а вони відбуваються в квітні, то це теж не відповідає стандартам НАТО. Тому нам, як Україні, не... Ми не можемо просто робити процес і говорити всім, ну ми ж це робимо, чому ви нас не приймаєте? Ми повинні вибити жоден аргумент, кожне слово, щоб було на підтримку України. І тоді я впевнений, що ми отримаємо і швидко ПДЧ, і потім, сподіваюся, станемо повноцінними членами НАТО. Дякуємо. Зараз, пане Юрію, президент заговорив мовою такої ультиматуму. Ви нам або давайте, або не давайте, або скажіть нам чіткі дати. Чому зараз змінилася так різко, на вашу думку, риторика президента? І чому зараз таке явно виражене прагнення вступу до Альянсу і прям, ну, недипломатичні вимоги, я б сказала? Ну, на мій погляд, знаєте, коли
починає будь-хто говорити ультиматумами, або ж проявляти таку більш агресивну, таку мілітаристську, да, навіть риторику, це скоріше говорить про слабкість і відсутність дієвих аргументів. Або ж намагання приховати провал того чи іншого напрямку під от такими жорсткими вимогами або сьогодні, або ніколи, скажіть так або ні. Це, зокрема, і намагання відвести увагу від реально за 2 роки проваленого мирного плану реалізації досягнення миру і завершення війни в країні. Бо мені здається, що якщо бути реалістом, то і саміт НАТО, і ті зустрічі, які відбувалися протягом останнього тижня, вони показали, що поки що НАТО для України безперспективне. І це якась така дуже довга історія, і що сьогодні ні країни НАТО, ні ключові країни НАТО, як Сполучені Штати, не готові йти на те, аби надавати от конкретне рішення, яке би означило хоча б перспективу вступу в НАТО, це ПДЧ. Це ще ж не членство НАТО, це план дій до членства. Навіть цього чітко не сказано в термінах, коли це буде. Далі, треба розуміти, що НАТО, да, це безпекове, але це політично. Тому НАТО – це ще і стандарти соціальні, економічні, політичні, це права людини, це верховенство права, це теж ті речі, без яких бути членом НАТО, ну, в принципі, неможливо. В Туреччині, наприклад, з правами людей все окей. По-третє, треба теж розуміти, що на нашій території фактично є конфлікт, іде війна, і от в якийсь момент заяви про те, що вступ в НАТО закінчить війну, ну, знаєте, мені так от в якийсь момент здається, що, ну, от нас завтра приймають в НАТО, це означає, що у нас забирають остаточно Крим і остаточно забирають територію, яку ми зараз не контролюємо, Донбасу. Тому, чому, знаєте, це треба, я скажу, чому це тому треба для себе розуміти, що для нас важливіше. Відновлення цілісності, завершення війни чи от гра в НАТО, тому що так. І тут треба розуміти там позицію нашого сьогоднішнього опонента – Путін. Путін чітко говорить, що Україна в НАТО для Росії – це небезпека. Це виклик їхній національній безпеці. Їм невідомо, як вона відреагує, аби цю ситуацію блокувати. Тому тут треба розуміти, наш інтерес сьогодні – мати політику, яка відповідала би завершенню війни і інтересам кожного українця. І більше того, треба не боятися запитувати у людей. І внесення змін до Конституції теж мало би бути через референдум, на мій погляд. І ще один момент. Остання теза. Те, що думають українці, і вашу тезу ми продовжимо після короткої реклами. Да. Ми зараз мусимо сходити і повертаємося, будемо обговорювати далі.